Вітаємо вас, шановні радіослухачі! В ефірі радіопрограма «Голос надії». У космічному просторі панують краса і порядок. Там немає поняття погоди, натомість є регулярність. Вона передбачувана. Там навіть запущений нами супутник рухається точніше, ніж наш годинник. У космосі все підпорядковано законом фізики. Астрономи, спостерігаючи Созір'я Оріону з гігантських телескопів, не в змозі описати побачене, бо їхньому погляду відкривається величезний каньйон у небесах, невимовно прекрасний, такий собі королівський коридор. Воістину, небесне чудо із чудес. Уся ця неосяжна велич приголомшує людський розум безмежністю Божого Всесвіту. Навіть короткий екскурс у космос висвічує нашу розгубленість. Намагаючись осягнути усю повноту цієї величі, не можна не згадати слова царя Давида. «Коли бачу твої небеса, діло твоїх рук, місяці зорі, що ти поставив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш?» Проте він пам'ятає і вшановує нас увагою. Болісно відчуваючи свою незначність, ми згадуємо слова нашого Спасителя. Чи не два горобці продаються за гріш, і жоден з них не впаде на землю без волі Отця вашого? Не бійтеся, ви ж вартніші за багатьох горобців. Бог править на небесах, Він направляє зірки своїми орбітами, але при цьому не залишає уваги і малу пташку. Він дбає і про нас. Неосяжність космосу і вічність часу не повинні лякати нас. Бо в одному можемо бути впевнені. Ми не частинки космічного пилу у вселенському хаосі, без мети і сенсу. Ми – діти вічного Бога, Творця всього. Творець дав людському роду дві книги. В одній він показав свою велич, в іншій – свою волю. Перша – видимий світ, ним створений, щоб людина, дивлячись на велич, красу та логічність його творива, визнавала божественну всемогутність у міру дарованого поняття. Друга книга – Священне Писання. У ній показане благовоління Творця до нашого спасіння. Доктор Роберт Вільфонг, хімік, який працював у галузі підготовки космічних польотів, зробив наступний висновок. Призначення науки – відкривати те, що дав нам Бог, розуміти Боже творіння і цим служити на користь людині. Дійсно, бувши вченим, людина може відкрити закони, може осягти дивний світ творіння, але хіба не більше благо знати того, хто є творцем і законодавцем, хто не лише створив світ, але й підтримує його своєю силою? Дослідженнями можна лише відкрити і упевнитися в мудрості та розумності влаштування світу, у якому ми живемо. Можливо, прийти до логічного висновку існування Творця, всемогутнього Бога. Але щоб позбутися та звільнитися від кепських слів і справ, від недобрих вчинків і бажань, для цього необхідний Спаситель. Бог сам поспішає на допомогу своєму творінню, даруючи навіть пропащим та знедоленим надію, вселяючи віру навіть у надто розчарованих. Святе Писання вказує на те, що спасіння є такий самий реальний факт, як і творіння. Сам факт, що Бог дозволив людям розкрити таємниці Вселеної, свідчить про те, що Він повинен незабаром переступити поріг часу, бо настає година, згідно плану спасіння, коли він повинен втрутитися і навести лад на нашій планеті. Можна тільки дякувати Господу за те, що ми підійшли до таких важливих подій. Адже жодне відкриття у сфері науки, медицини, освіти, ніщо створене людським розумом, не зможе вирішити проблеми спасіння людства. Ті, що отримали прощення, будуть непідвладними смерті, але вибір за нами. Завершуючи сьогоднішню програму, нагадуємо, що у вас є можливість навчатися на заочних курсах по вивченню Біблії. Пишіть нам на адресу Київ 0471, абонентна скринька 36. Голос надії.